Футболісти Волині зуміли обіграти непростого суперника. Домашня гра з інгульцем принесла хрестоносцям бажану перемогу. Зважаючи на нелегкі передматчеві завдання, гра стартувала напружено, однак у першому таймі важливих гольових моментів не було. Та вже наприкінці першого тайму підопічні Андрія Тлумака таки зуміли відкрити рахунок. Завдяки кільком маніпуляціям Сергій Сімені на 44-й хвилині пострілом поцілив у ближній верхній кут. У другому таймі Волинь не припиняла активно боротися. Наші футболісти намагалися використовувати усі можливі моменти. Блискучий гол міг забити Олексій Зінкевич, однак м'яч пролетів за сантиметр від воріт Антона Ситникова. А от гості із відповіддю не забарилися і зрівняли рахунок. Суперник Січинава на 62-й хвилині розстріляв ворота нашого голкіпера Богдана Когута. Після цього волиняни оживилися та притиснули суперників до власної карної зони. І переможний гол таки прилетів у сітку Інгульця. Денис Кожанов подав на дальню стійку, звідки Валерій Будинков скинув у центр, а Міха Горопевшик головою забив переможний гол. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 2-1. Футболісти і тренери не стримували емоцій, адже готувалися до цього поєдинку довго. Хочу привітати всіх з наступаючими святами, які йдуть до нас. Це в нашому районі взагалі воно дуже так святкується гарно. І принесу радість із перемогою, і що будемо святкувати Пасху весело, скажімо так. Ну, а по ігрі, то що, звичайно, що грали з дуже хорошою командою, з фіналістом Кубка України нашим. Команда доказала своїми матчами, що це є дуже серйозний колектив. Хороший тренер працює, я його знаю давно. Тому ми дуже сильно задоволені в тому, що ми їх перемогли. Хочу привітати Волинь з перемогою. Молодці, витиснули максимум. Гра була досить бойова. Можливо, у ній не було великої кількості гольових моментів, але, мабуть, все мало так і бути. У кожного буде своя думка, однак вважаю, що арбітр зламав нам гру, коли давав дві картки на рівному місці. До слова, перемогу над Інгульцем Волинь здобула вперше за 4 роки.